Довгоочікуване повернення. У Казахстані відновили авіасполучення. До Києва прямують рейси з українцями. Скільки наших громадян ще чекають на виліт? У полоні хуртовин. Регіони засипало, дороги замело снігом і на трасах пожеледиця. Де ситуація найгірша і кому варто бути пильними? Невтішні прогнози. Сейсмологи попереджають про можливий землетрус в Ізраїлі, що може призвести до нечуваних руйнацій. Чому рятувальники мають екстрено навчатися? Без ГМО та цукру. Як виготовляти корисні цукерки власноруч? Рецепт від наших кореспондентів. Про головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю. Семеро людей постраждали в аварії на Львівщині. Біля села Новий Став водій не впорався з автівкою на слизькій дорозі, вилетів на зустрічну смугу та протаранив рейсовий автобус. Від удару машину добряче понівечило. Кермувальника та двох пасажирів легковика, жінку і дитину, витягували рятувальники. Усіх трьох ушпиталили. Допомога медиків також знадобилася і водієві автобуса та трьом його пасажирам. Загалом на момент аварії в салоні громадського транспорту було 8 людей. Рятувальники за допомогою гідравлічного спорядження деблокували потерпілих. Також на задньому сидінні легкового автомобіля знаходився 9-річний хлопчик, який внаслідок події, за інформацією вже медиків, отримав легкі забійні травми та перебував в стані шоку. Обставини та причини події з'ясовують правоохоронні органи. Казахстан відкрив небо. Після кількаденної паузи сьогодні в країні поновили роботу найбільші аеропорти. До України у ці хвилини прямують 2 пасажирські літаки з нашими громадянами на борту. Приземлитися мають у Борисполі. В аеропорту зараз працює моя колега Карина Вакарєва. Карину, я вітаю тебе. Розкажи, чи не затримуються рейси, чи відомо, скільки саме українців повертаються додому? Тобі слово. Катю, вітаю. Зараз ми знаходимося у терміналі Д аеропорту Бориспіль. Сюди має прибути пасажирський лайнер зі столиці Казахстану Нур-Султана. Посадка була запланована на 20:50, але як зараз показує інформаційне табло, літак прибуде із невеличким запізненням о 21:00. Ймовірно, рейси затримуються через негоду у столиці снігопад. Тож незабаром, як то кажуть, вже з перших вуст ми зможемо дізнатися від пасажирів про ситуацію в Казахстані. Що там коїться у аеропортах і, власне, чи багато наших співвітчизників хочуть повернутися до України. Я нагадаю, після того, як мітингарі захопили аеропорти, у Казахстані скасували всі рейси. Ба більше, кілька днів туди не літали світові авіакомпанії. Через це сотні іноземців застрягли у Казахстані. Поновили польоти, як і анонсувала тамтешня влада, в країні з 9 січня. Завтра до України планують прибути кілька рейсів із аеропорту Алматы, а ми сьогодні залишаємося тут, у Борисполі, чекатимемо на пасажирів із Нур-Султану. Більше про те, як пасажири добиралися до України, розкажу у завтрашньому випуску подробиць. Студія. Дякую тобі, Карина. Карино, це була Карина Вакарєва. Вона нині перебуває в аеропорту Бориспіль близько 9:00 та мають приземлитися одразу 2 пасажирські літаки з Казахстану. Щодо протестів в самій країні, тамтешня влада звітує про стабілізацію в усіх регіонах. Та попри це, військові сили ОДКБ досі прибувають до Казахстану. Затриманих уже майже 6 тисяч, загиблих понад 150. Щоправда, статистику щодо жертв Міністерство охорони здоров'я оприлюднило зранку, а надвечір цю інформацію спростувало. Чи є серед затриманих та загиблих українці, з'ясовував Владислав Політ. Понад 5 тисяч затриманих, 164 жертви, і серед них 2 дітей. У Казахстані протестують уже тиждень. Найзапекліші сутички між мітингарями та силовиками відбулися в Алматы. Саме тут, за інформацією місцевих ЗМІ, під час заворушень і загинули 4-річна дівчинка та 11-річний хлопчик.
І хоча нині на вулицях Алматы та Нур-Султана порівняно спокійно, Росія й далі направляє до Казахстану своїх армійців і військову техніку. Водночас генерал-полковник Андрій Сердюков, який раніше очолював спецоперацію з окупації українського Криму, заявив, сили ОДКБ завершили своє розгортання на території Казахстану, взяли під контроль низку стратегічних об'єктів і поки що перебуватимуть в країні, цитую, до повної стабілізації ситуації. А ось пальне в Алматы придбати зараз не так легко. Біля тамтешніх АЗС довжелезні черги, бо не всі заправки та й загалом місцевий бізнес оговталися від погромів унаслідок протестів. Та люди кажуть, сподіваються, що січневі мітинги таки змусять владу дослухатися до свого народу. Я думаю, народ проснувся. Дальше такого більше не повторится. Тобто так, щоб 30 років хтось сидів безнаказано. В этом есть и плюс, в этом есть и минус. Хотелось бы, конечно, чтобы власти услышали все-таки нас. Потому что слишком это все продолжается. Водночас в українському МЗС зазначили, загиблих, поранених або затриманих українців унаслідок протестів у Казахстані немає. Найбільше наших громадян нині перебуває в Алматы – 116 людей. Усіх застряглих співвітчизників забезпечили тимчасовим житлом і харчами. І їхньому життю наразі нічого не загрожує. Посольство підтримує з усіма пасажирами постійний зв'язок. Нині найбезпечнішим варіантом для українців – є залишатися в місцях їхнього тимчасового проживання. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба доручив дипломатам пропрацювати альтернативні шляхи виїзду наших громадян із Казахстану. Протести в Казахстані почалися 2 січня. В Магнітурській області люди вийшли на мітинг через зростання майже вдвічі ціни на автомобільний газ. Згодом протести перекинулися й на інші міста, а учасники почали вимагати повної відставки влади. Під тиском президент Казахстану відправив уряд у відставку, а першого президента країни Нурсултана Назарбаєва, який її очолював з 1990 до 2019-го, усунув із посади голови Ради безпеки. До слова, через невдоволення людей сам Назарбаєв зі своєю родиною виїхав із Казахстану. Владислав Політ, подробиці, телеканал Інтер. У Бразилії на катери з людьми впала скеля. Відомо, що не менше про 7 загиблих, ще понад 30 туристів травмовані. На відео видно, як частина скелі раптово відокремилася від стіни каньйону і звалилася на 3 прогулянкові катери. Сталося це у бразильському штаті Мінас-Жерайс. Нині там триває рятувально-пошукова операція. Припускають, що зниклими безвісти можуть бути близько 20 людей. На думку рятувальників, інцидент спровокували рясні дощі в регіоні. Небезпечна 100-кілограмова знахідка. На Запоріжжі виявила авіабомбу часів Другої світової війни. У місті Василівка мешканці приватного будинку помітили підозрілий предмет у саду, коли викорчовували старі дерева і викликали надзвичайників. Піротехніки обережно дістали та винесли боєприпас з території, а потім знешкодили його. Фахівці піротехніки знешкодили виявлений ВНП в спеціально відведеному місці з дотриманням техніки безпеки. Також рятувальники додатково обстежили місце небезпечної знахідки. Загроза місцевим мешканцям ліквідована. Для охорони місця події було задіяні співробітники поліції. Вас не взяли на роботу через зовнішність, відмовили у працевлаштуванні, бо ви чоловіка шукали жінку. Віднині такі пояснення заборонені законом. Жодної дискримінації за віком, статтю чи сімейним станом. Роботодавця мають цікавити лише професійні навички, а якщо в оголошенні будуть вказані інші критерії, на власника компанії чекатиме штраф. Та що робити, якщо такі вимоги вам висунуть під час співбесіди? І куди квапитися зі скаргами, розкаже Василь Богайчик. Тетяна – мати-одиночка. Її доньці вже 12. А раніше влаштуватися для жінки на роботу було справжньою проблемою. Щойно кадровики дізнавалися про сімейний стан та маленьку дитину, одразу відмовляли. На деяких інтерв'ю, коли я приходила, вони відразу казали, якби в тебе у вас в резюме було вказано, що у вас є дитина, тому би вас на інтерв'ю навіть би не запросили. Коли шукала роботу, каже жінка, стикалася з різними видами дискримінації. І таке приголомшувало. На першій же співбесіді щось ми там, понятно, по роботі говорили, і HR мені каже, друга співбесіда буде з
директором. І я вас би дуже попросила, ви могли би зробити зачіску, ну так трошки підняти волосся і нафарбувати губи червоним. З цією компанією Тетяни теж не склалося. Пошуки тривали, якось, зізнається, взагалі натрапила на жахливу пропозицію. Мені відверто розказали, що, ну дивіться, ми шукаємо помічника нашому директору, і, ну як би вам так сказати, він дуже напружено працює, і іноді він може, ну, захотіти розважитися, і може вам запропонувати, ну якісь там розваги, але це ж, ну, це ви якби, якщо вам ок, то добре, якщо там, ну, типу, не, головне не типу, не ображайтеся і не дивуйтеся. Ну, звісно, що я туди теж не пішла. Ще рік тому в одному із видань кореспондентку шукали саме за зовнішністю. В описі до вакансій навіть просили прикріпити фото, щоб не марнувати час на співбесіду. Дівчина модельної зовнішності. Овальне обличчя, виразні вилиці. Особливий акцент на очі та груди. Ну і всі атрибути – манікюр, мейкап, зачіска. В інтернеті я не знайшов вже жодного оголошення, де роботодавець вказував би риси обличчя працівника. Але є одне цікаве оголошення. Тут кадровик вказав і риси характеру, і стать. Будь ласка, запрошуємо на роботу помічника керівника позитивну та кмітливу дівчину. Я зателефонував у цю компанію. Хотів запитати, чому саме дівчат шукають на посаду, а не хлопців. Та слухавки, на жаль, ніхто не підняв. Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Та віднині сімейний стан, вік, стать, раса і колір шкіри під табу. Відтепер схожі оголошення вважаються дискримінацією. Якщо побачили такі, сміливо подавайте скаргу до Державного управління праці. Відповідні зміни до закону про рекламу набули чинності напередодні, а підписав документ президент ще торік у вересні. Утім, Трудовий кодекс забороняв схожі оголошення ще з 96-го року, але за це просто не карали, пояснюють експерти. В законі нету таких чітких критерій, які би ограничивали бы права работодателей, но и в то же время доказать, что тот или иной работодатель нарушил нормы этого закона, невозможно. Ну, посмотрим, время покажет, только лишь там, к концу этого года, 2022 года, или там, в будущем году, можно будет понять, насколько этот закон был полезный. Скаргу перевірятиме Держпраця. Якщо вину роботодавця доведуть, він має сплатити штраф протягом 2 тижнів. Якщо ж проігнорує, гроші стягнуть через суд. Історія Тетяни з пошуком праці закінчилася гепі-ендом. Вона таки знайшла компанію, де повірили в неї та взяли на роботу, попри неповнолітню дитину. І тоді він мені сказав, консул, you change my mind. Ти в цей момент абсолютно поміняла мій погляд на те, як відноситися до матерів, для молодих жінок, які самі виховують дітей. Тому що для мене це було абсолютно ні-ні-ні, ні в якому разі. І каже, і я тоді подумав, а певно, може, тобі треба дати шанс. Я в цьому місці пропрацювала 7 років. За даними Держстату, трудова нерівність в Україні існує. Жінкам, наприклад, платять на 18% менше, ніж чоловікам. Менше їх і на керівних посадах – лише 23%. Решта всі – чоловіки. Василь Богайчик, Павло Лисенко, подробиці, телеканал «Інтер». Завтра депутати повертаються до роботи після зимових свят. Щоправда, працюватимуть з виборцями, а пленарний тиждень стартує аж 25 січня. Утім, в опозиції вважають, що народні обранці вичерпали довіру людей і мають здати свої мандати. Верховній Раді потрібне перезавантаження. Парламент з рівнем довіри в 6% від людей, він не має права представляти народ України. Такого не було ніколи низького рівня довіри до парламенту, як сьогодні. Тому що він повністю дистанціювався від нужд людей. Нову мутацію коронавірусу виявили на Кіпрі. Назва їй «Дельта-Крон». Це гібрид штамів «Дельта» та «Омікрону». Кажуть тамтешні науковці, новий різновид ковіду вже ідентифікували у 25 хворих. 11 з них у шпиталені, але решта лікуються амбулаторно. Медики вважають, що саме гібрид «Дельти» та «Омікрону» стане домінантним. Більше подробиць щодо вірусу, які ускладнення та чим саме він небезпечний, лікарі пообіцяли оприлюднити наступного тижня. Ковідна статистика в Україні після свят традиційно нижча, ніж зазвичай. За минулу добу майже 3000 нових випадків коронавірусу і 75 смертей. Водночас одужали неповні 3000 українців, найбільше інфікованих у Києві, а також у Львівській та Івано-Франківській областях.
Румунія каратиме за носіння неналежних масок. Через захисну пов'язку з тканини громадянам загрожує штраф $570. Раніше уряд схвалив нові обмеження щодо протидії п'ятій хвилі коронавірусу. Серед них у громадських місцях дозволено перебувати лише у хірургічних масках або респіраторах посиленого захисту. Виняток – діти до 5 років, ведучі та гості телестудії, священники та спортсмени. Автівки не їдуть, а котяться, а пішоходи не йдуть, а ковзаються. Погода показує примхливий характер. На Рівненщині всю ніч мала завірюха, а у Дніпрі страшна ожеледиця, а столиця сьогодні весь день засипає снігом. І хоча від ранку працює спецтехніка, пересуватися вкрай складно. Та все ж наші кореспонденти, попри негоду, вийшли на вулиці та покажуть, як сьогодні виглядали міста. Засніжило, столицю увесь день засипає рясним снігом. Сніжить і зараз, замітатиме й уночі, кажуть синоптики. Аби не було заторів, зранку вантажівкам заборонили в'їзд у місто. А на вулиці Києва вивели 140 одиниць спецтехніки. Усю ніч замітало й Рівненщину. Для місцевих жителів сніг довгожданий, тож від ранку взялися ліпити сніговики та грати в сніжки. Та якщо людям така погода в радість, то комунальникам та шляховикам довелося попрацювати. Щойно почалася завірюха, на дороги виїхали спецмашини. Залучили навіть важку інженерну техніку та автогрейдери. Ситуація, власне, лишається складною, але наразі контрольованою. Якихось ускладнень у русі на автомобільних дорогах державного значення в межах Рівненської області поки що немає. Уже по обіді після потужних хуртовин у місті відлига. Та синоптики попереджають, вночі температура падатиме, а дороги скоє ожеледиться. А от в Дніпрі слизько було вже сьогодні. Вулиці перетворилися на суцільну ковзанку. Місто зранку паралізоване. На магістралях автівки не їхали, а котилися. Найтяжче було громадському транспорту. Підйоми вгору долали не усі. Автобус двигався по вулиці Січових Стрільців. Водитель не справился с управлением на скользкой дороге, его занесло и развернуло на 90 градусов. Происшествие никто не пострадал. Хто виїхав вранці, застряг у заторах через численні аварії. Непереливки було і пішоходам, бо тротуар був наче скло. Утром було дуже складно. Ми часом... Слово. Там буквально машини єлі-єлі. Ми часов 9 виїхали где-то, і складно. Ну, скользко. Скользко, да. Ну, іменно у нас в городке було як би гололед, а дороги, траси були нормальні. Ну, во дворах, да, так, а в центрі посипано було так. Містами нормально було. Підскальзувались? Ну, було. Уже по обіді ситуація поліпшилася. На вулиці виїхала спецтехніка посипати автошляхи та тротуари. Утім, комунальники містян попереджають, без нагальної потреби з дому не виходити і не виїжджати. Анна Каменєва, Сніжана Судорук, Олена Мендалюк, Микола Василюк, Роман Івашинов. Подробиці телеканал «Інтер». Статися може будь-якої хвилини. Ізраїль готується до руйнівного землетрусу. Принаймні, про нього попереджають сейсмологи. І тамтешні фахівці кажуть, будівлі просто не готові до лиха. Настільки вони крихкі. Наразі ізраїльська служба тилу намагається змоделювати силу поштовхів. І результати приголомшують. Антон Годліб про них розкаже. Іран, Хезбола, Хамас. За всіма цими загрозами Ізраїль забув геть про іншу, значно серйознішу, катастрофічні землетруси. Від них регіон потерпає приблизно раз на 100 років. Останній був у 1927-му. І проблема не в готовності надзвичайних служб, а в жахливому стані житла, кажуть експерти. Падіння будинку у місті Холон лише підтверджує найгірші побоювання експертів. П'ятиповерховий будинок зруйнувався сам, без жодних підземних поштовхів. Скільки таких по всьому Ізраїлю – відповідь відома. Приблизно мільйон квартир та приватних будинків зведені без урахування сейсмічності. В країні ухвалена програма із зміцнення будівель, але просувається вона вкрай повільно. Нескінченні ротації в уряді не сприяють розв'язанню проблеми. А геологічний годинник цокає. Сирійсько-африканський розлом знову активний під загрозою Єрусалим і Хайфа – найбільш неукріплені міста в країні. Коли саме станеться землетрус, наразі передбачити неможливо. Немає технології короткострокового прогнозування. Це може статися як через 5 хвилин, так і через 10 років. Також приблизно оцінюють збитки, які може спричинити землетрус силою 7 балів та вище. За найоптимістичнішими прогнозами, це сотні будівель та тисячі життів. Якщо ж поштовхи стануться вночі, кількість жертв може подвоїтися.
Спрогнозувати наслідок землетрусу вирішили в службі тилу. Це ізраїльський аналог МНС. Вони провели навчання у північному Тель-Авіві, а не десь у периферійній промзоні. Під знесення пішли одразу кілька старих будинків. Тому для тренування їх залишили з різним ступенем зруйнованості. У цей умовно влучила ракета. У цьому вибухнув газ. А цей розвалився внаслідок землетрусу. У рятувальників, власне, одне завдання – врятувати живих і витягти їх з-під завалів. Тому на зруйнованому об'єкті спершу працюють інженери і, як це не дивно, розвідка. Перш ніж ми розпочнемо рятувальні роботи, нам потрібно відповісти на кілька запитань. Перше – кого ми шукаємо? Скільки людей, як їх звуть? Другий – де вони були на момент події? У спальні, в кімнаті, на кухні, ванні, де завгодно. Маємо встановити точно. І лише по тому ми викликаємо інженерів. З'ясувати, хто жив у будинку, завдання ніби не складне. У мерії є списки, але якщо квартиру здавали в оренду або туристам на кілька днів, або якщо у ній тимчасово жили родичі, все це треба дізнатися дуже швидко, адже рахунок йде на години. І тут рятувальники мають свої технології. Це наша аплікація, яка допомагає ідентифікувати те, що ми знайшли. Наприклад, рахунок за воду. Тоді я вибираю документи і бачу ім'я платника. Або ми знайшли собаку, вона мертва, на жаль. Але все одно це важлива знахідка, бо через неї ми можемо встановити, хто жив у цій квартирі, який у неї номер. Я фотографую пса, аплікація миттєво завантажує знімок у систему нашої розвідки, а вона може визначити геолокацію, в якій саме частині будівлі це місце. І такі технології значно пришвидшують процес пошуків людей під завалами. Але це не панацея, кажуть експерти. Питання з несейсмічностійкими будівлями потрібно врегулювати, бо наслідки можуть бути катастрофічні. Жертвами можуть стати тисячі. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Пліч-о-пліч із рятувальниками. Незвичний подарунок до Різдва влаштували надзвичайники для маленької Кіри за Енергодаром. До новорічної ялинки її привезли на пожежній машині, а на площі чекали всі, хто останній час щиро вболівав за здоров'я дівчинки. Бо півроку тому саме завдяки літаку санавіації дитині врятували життя. Про історію зі щасливим закінченням розкаже Інна Гогой. До головної новорічної ялинки в Енергодарі трирічна Кіра їде на пожежній машині. На площі дитину чекають її друзі – запорізькі рятувальники. До Різдва дівчинці вони підготували подарунки. Від розмаїття пакунків з іграшками Кіра навіть розгубилася. Не знає, що й обрати – віддячує дорослим віршиком. Дід Мороз такий хороший, нічого, що старенький. Він всім подарки приносить, і великим, і маленьким. Це тепер Кіра усміхнена та щаслива. А понад півроку тому її життя трималося на волосині. Із тяжким ураженням легень дівчинка потрапила до дитячої лікарні. Звідти її літаком ДСНС транспортували до київського Охматдиту. Тоді малеча вже самостійно не дихала, а час на порятунок ішов на хвилини. Терміново під'єднали під всі апарати в літаку і відправили до Києва. На щастя, ми встигли. Для МВС України пріоритетне завдання і напрямок розвитку – це аеромобільна евакуація. Є літаки, є гелікоптери, є приклади не лише в Запорізькій області. На лікуванні Кіра пробула півтора місяця, з них два тижні в медикаментозній комі. Мамі Тетяні й досі важко говорити про те, що довелось пережити. Проте тепер вона зі сльозами на очах дякує всім, хто був тоді поруч і зголосився допомогти. Я вообще очень-очень сильно благодарна. Я просто думала, что нету, ну как, я была разочарована в людях, не верила, что есть люди. Но в связи с этой ситуацией, когда все сплоченно схватились, рука об руку поднялись, и дай Бог, чтобы всем так помогали, как моему ребенку. Попереду в Кіри черговий візит до Києва на планове обстеження. І дівчинка вже визначилася з майбутньою професією. Каже, коли виросте, стане лікарем. Я могу. Да, я уже перебыла, как смогла. Лечить всех. Говорит, я буду врачом, она лечит нас всех, ставит всем катетеры, это у нее запомнилось.
А вдома на Кіру чекав ще один сюрприз. Рятувальники з батьками облаштували дитячу кімнату новими меблями. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запорізька область. А далі у нас дуже смачний сюжет про цукерки. Наша Мар'яна Мартин вирішила поцікавитися, чи можна виготовити солощі без шкідливих складників та навіть зробити їх корисними. Рецепти та інструкцію дивіться прямо зараз. Обожнюєте солоденьке, але боїтеся зашкодити фігурі? Тоді ці цукерочки для вас. Без ГМО, без лактози, без глютену і навіть без цукру. І максимум поживних речовин. Горішки, сухофрукти, насіння – разом вони можуть стати неймовірно смачними та ще й корисними ласощами. А зробити їх нескладно. Справляться навіть діти. Починаємо з того, що будемо крутити кульки. Трошки так, одна не біля одне, а ось так, добре? Щоб не зліпилися. Щоб не зліпилися, от моя розумниця. Руки грязні вже. Нічого, ми помиємо їх. От такі оранжеві. Так смачно пахне, що вас з'їсти хочеться. Не вірите? Анумо разом. Беріть блендер і... Зараз будемо робити цукерку, горіховий трюфель. До її складу входять мигдаль, грецький горіх, фініки та хіроб. Спочатку беремо в маленькому комбайні, збиваємо горіхи до стану, ну не зовсім порошка, але досить мілко. Коли горіхи подріблені, додаємо до них все інше. Знову мелимо. Кілька хвилин і маса для солодощів готова. Що далі? Беремо, висипаємо в долоньку, стискаємо. Нормально? Так, супер. Катерина Ткачук з Ужгорода такі цукерки почала готувати ще коли була при Надії. Багато читала про шкоду рафінованого цукру і вирішила, для своєї доньки робитиме ласощі сама. Я просто не хотіла дитині давати магазинні солодощі, і тому все почалося із цукерок. Чесно кажучи, взагалі такі солодощі і шоколад такий власного приготування, вони досить ситні, тому що там не додаються ніякі підсилювачі смаку, ніякі емульгатори. І скажу по собі, я з'їдаю 1-2 цукерки, і цього достатньо. У жінки нині чимало цікавих власних рецептів. Ділиться з нами ще одним. Мигдалевих колобків. Для них потрібно курага, мигдаль, кардамон, для прикраси і мигдалеві пластівці. Вони будуть солодкі за рахунок сухофруктів. В першу чергу ми мигдаль сипаємо ось в такий невеличкий блендер. І зараз будемо його молоти. Мигдаль і курага з'єдналися. І зараз нам потрібно трошечки кардамону додати. Повну чайну ложечку. Катерина розповідає, такі цукерки не тільки корисно їсти, бо вони не шкодять фігурі та здоров'ю. Це ще й чудова забавка для дітей. Це колективна робота, яка зближує і вчить дитину, що для досягнення будь-чого потрібно прикласти трошки зусиль. Навіть для такої цукерочки, щоб її з'їсти, щоб нею посмакувати, потрібно допомогти мамі накрутити. Так. Сама Емілія просто обожнює кулінарити разом так, з мамою. І навіть є своя робота на кухні. І краще їй у формочках фарбою, а потім вже начинку білим, ну і в холодильник і все. Живиться пудра буряка. Ось ця фарба з пудри буряка, так зроблена? Так. Фарба навіть натуральна. Коли вона засохла, то її можна навіть їсти. Поки Емілія готує дизайн, Катерина вже зварила солону карамель та шоколад. Бачите, це космічна цукерка така. Я їх дуже... І всередині там солона карамель, я їх люблю. Рафінований цукор замінює кокосовим. За 5 років жінка навчилася готувати понад 30 видів найрізноманітніших видів цукерок та тістечок. Маленьке хобі з часом переросло у невеликий бізнес. Свої ласощі дарує друзям, готує на замовлення. А у нас з Емілією настав час дегустації. Дуже смачно. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Такі новини у нас сьогодні. Більше, як завжди, на нашому сайті подробності.ua. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.